Ми говоримо про новини міжнародні у Сполучених Штатів. У Сполучених Штатах ми знаємо, що відбудуться президентські вибори президента, і демократи вже оголосили свого кандидата, це Камала Гарріс, а вона, в свою чергу, оголосила вчора і віце-президента, це Тім Волц. І от, власне, що це означатиме для України, ким є цей Тім Волц і які шанси на перемогу у демократів. Ми зараз поговоримо з Максимом Джигуном, політичним експертом. Пане Максиме, вітаємо вас. Доброго дня, радий бачити. Вчора була топ-новина про те, що Камала Гарріс вже визначилася з людиною, яка буде віце-президентом в її кабінеті. Знаєте, і почали з'являтися новини і з такими заголовками, хто такий Тім Волц. Американські ЗМІ вчора розповсюдили інформацію, що за опитуваннями виборців серед усіх ймовірних кандидатів на посаду віце-президента у штабі Камали Гарріс про Тіма Волца знає найменше виборців. Це 71% взагалі не знають, хто такий Тім Волц. Поясніть, хто такий Тім Волц і чим це призначення знакове для України, або, можливо, воно ніяк в майбутньому не відбиватиметься на політику демократів стосовно підтримки України? Ну, дійсно, до, власне, призначення його ось таким товаришем по кампанії, як це називають у Сполучених Штатах, Тіма Волца в компанію Камали Гарріс, про нього знали дійсно мало. Понад 70% жителів Сполучених Штатів ніколи не чули навіть цього ім'я. Широку відомість він мав виключно у своєму штаті Міннесота. І, власне, дуже дивним був на перший погляд вибір ось такого кандидата Камалою Гарріс. Але якщо придивитися детальніше до цієї кандидатури, виявляється, що він якраз доповнює ось ту картинку Камали Гарріс, яка орієнтується на одну частину виборців, жителів великих міст, людей, які мріють більш такими високими категоріями і ідеями політичними, то якраз Тім Волц є людиною, яка прожила в доволі сільському регіоні більшість свого життя. Після цього відслужила 24 роки в Національній гвардії, розпочав свою політичну кар'єру доволі швидко і гарно там посилив свої позиції. Та вже 6 разів обирався до Конгресу Сполучених Штатів Америки, працював вчителем. Тобто в нього історія життєва, яка дуже нагадує життя багатьох мешканців ось таких сільських регіонів півночі країни, якраз тих регіонів, де найбільше є занепокоєнь у демократів з приводу перемоги чи програшу. У таких штатах, так званих штатах, що вагаються. І от, власне, від того, наскільки демократи зможуть консолідувати виборця ось тих регіонів, північних регіонів Великих Озер, і буде залежати переможець цих виборчих перегонів, адже саме в тих 6-7 штатах, які вагаються, і формується більшість голосів, за рахунок яких хтось з кандидатів і виграє. І от на противагу, скажімо, Трампу, який обрав своїм кандидатом віце-президенти Джо Дівенса, який також є представником штату Огайо із того ж регіону, але, скажімо, продемонстрував за останні принаймні 6 років таку шалену зміну позиції своєї до Трампа, якого називав спочатку американським Гітлером, а потім став його товаришем по виборчих перегонах. Саме Тім Волц, він ніколи позиції не змінював і був доволі прогресивним політиком. Тому ось тут в цьому, вочевидь, є ключова ідея його обрання. Що стосується зв'язку з Україною, тут також, насправді, для України є гарний сигнал, тому що, перш за все, Волц був одним із лідерів з-поміж губернаторів американських штатів, хто одним з перших і зробив різкі заяви з приводу підтримки України і протидії Російській Федерації. І Міннесота була одним із перших штатів, який розірвав усі відносини економічні з Росією, і це відбулося буквально в перші місяці після вторгнення. Більше того, саме Волц був тим губернатором, який організував для Зеленського зустріч із іншими губернаторами американських штатів. Тому, здавалося б, людина, яка зосереджується більшою мірою на внутрішніх політичних питаннях, на питаннях там дитячого харчування у школах чи боротьби із
зброєю на вулицях, він проявив свою лідерську роль і на міжнародному рівні, що насправді націлює нас на ту думку, що і в разі перемоги такий же наратив продовжиться. Пане Максиме, з оптимізмом дивимося і стежимо за цією президентською гонкою в Сполучених Штатах Америки. Дякуємо вам за детальний, хоч і короткий огляд. Максим Джигун, політичний експерт, був гостем прямого ефіру марафону єдиних новин.